Мені тут по секрету підказали, що дзен корисний для шкіри. Сподіваюсь, бо сидіти так довго не дуже зручно. Навіть дуже незручно. Ей, 대단한 K 효과를 지닌 마스크, Avon Skin Gel. О, дякую тобі. Нанесіть маску на 15-20 хвилин. Розподіліть маску, починаючи від чола, до центру обличчя, до зовнішньої частини. Зверніть увагу на прорізи для очей та губ. Вони повинні виглядати акуратно. Тепер я розповім про те, що ця маска зроблена з екстрактом рідкісної рослини – центели азіатської. Також відомої як чіка. Нею у стародавні часи тигри лікували свої рани. Саме тому тут навкруги тигри. Навіщо нам тигри? Краще я влаштую дзен для душі. Видаліть маску. Далі похлопуючими рухами розподіліть залишки сироватки по шкірі до повного вбирання. Було весело і зовсім не нудно, як здавалось на початку, почувши слово «дзен». Ви також можете танцювати з маскою та підіймати собі настрій. А головне, який крутий кай-ефект! Моя шкіра стала такою гладенькою та сяючою. Засоби K-Beauty від Avon розроблені у колаборації з провідним виробником преміальних продуктів по догляду за обличчям у Південній Кореї. Сьогодні тільки 10% заводів цієї країни можуть похизуватися міжнародним сертифікатом безпеки. І саме на такому ми створили наші засоби. Вони запатентовані і мають гарантію якості. Замов дзен для шкіри на сайті myavon.ua.